9 вечора. Одеський клуб «Ібіца» оточили десятки правоохоронців. Саме тут за декілька годин має виступати Світлана Лобода. Поки в клубі налаштовують звук, під стінами закладу збирається натовп активістів. Вони проти концерту, адже Лобода активно гастролює Росією. Є неприпустимим, коли українські виконавці їздять до держави-агресора, заробляють там гроші. Нехай такі люди визначаться, вони громадяни України чи вони підтримують державу, яка вбиває наших співгромадян щодня на Сході. Є тут і шанувальники Лободи. Вони її підтримують. Її робота – виступати туди, куди її приглашають. Мирний пікет переростає у сутичку. В натовп, який прийшов на концерт, полетіли петарди та димові шашки. Вона кинула, убіжала і все. Я прийшла не для того, щоб здесь ругатися. Просто я на концерт прийшла взагалі-то. Заспівати в Одесі Світлана Лобода так не змогла. Концерт скасували, а саму співачку на катері вивезли морем. Але сутички не закінчились. Все пішло в рому. У підсумку декількох людей затримали за хуліганство, але згодом відпустили. А Лобода вчорашні події прокоментувала в інстаграмі. В любой стране, в которой воцаряется режим, гибнет в первую очередь культура. И, к сожалению, мы оказались на этом рубеже. Пока мы не научимся уважать права и свободы друг друга, мы не станем частью Европы. Тим часом одеські активісти готуються до нового протесту. Адже через кілька днів той самий клуб приймає виконавця Дорна, російського репера Мота та Басту. Анна Гринів, Ігор Буренко, 24 канал.